оберігають та захищають з перших днів навчання. У Дніпрі курсант Державного університету внутрішніх справ самотужки затримав правопорушника, який жбурляв каміння у перехожих. Про героїчний вчинок розкажемо далі в сюжеті. Я йшов до своєї дівчини і побачив, як невідомий мені чоловік взяв камінь і почав бігти за людиною. Так я йому сказав, крикнув «Стій, поліція!». В той момент він його жбурнув, промахнувся та попав в автівку. Я вважаю, що людина знаходилась під дією наркотичних речовин або під алкогольним сп'янінням. Інцидент, що загрожував життю містян, стався на вулиці Песаржевського, розказує другокурсник Юлій. В той день він був у звільненні. Зазначає, це його перше затримання, та в той момент жодної секунди не вагався у тому, як треба вчинити. Впевненості додала гарна фізична підготовка. Курсант – кандидат у майстри спорту з боксу. Я побачив це правопорушення на тому місці біля парковки. Чоловік з камінням неадекватно повів себе до перехожих і почав бігти. Коли я кричав «Зупиніться!», він пробіг через паркан, через багнюку, я його тут не спіймав. Далі викликав поліцію та передав правопорушника до рук патрульних. Мешканці району, де стався інцидент, зізнаються, будь вони на місці хлопця, навряд так відчайдушно кинулися на чоловіка на підпитку. Та радіють, що завдяки таким сміливим майбутнім правоохоронцям на вулицях Дніпра буде безпечніше. Момент затримання та як саме обезброїв правопорушника юний герой відтворив у спортивній залі вишу. Такі вправи – частина підготовчої програми майбутніх правоохоронців, зазначає викладач з фізичної підготовки вишу. Вже з 2-3 курсу курсанти повністю готові до затримання злочинців. Саме основна наша задача – це вивчення прийомів затримання правопорушника. І, в принципі, всі прийоми, які ми вивчали, він вдало реалізував при затриманні правопорушника. Він перевів на підлогу, зробив больовий контроль та дотримався підкріплення. Викладачі університету пишаються своїми курсантами. Таких сміливих охоронців закону щороку, зазначають, збільшується. Тільки за минулий 2022 рік і до сьогодні за бездоганне виконання службового обов'язку заохотили подяками та відзнаками від ректора 33 курсантів. Вікторія Вахрушева, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».